Думаю, що не варто детально описувати нашу подорож в Луу. Скажу лише, що ми йшли туди цілих 2 дні рівною широкою дорогою царя Соломона, яка вела в самісіньку глибінь країни кукуанів. Що більше ми просувалися вперед, то все плодючішою виглядала земля, а краалі, оточені обробленими полями, траплялися все частіше. Всі вони були споруджені за зразком того крааля, в якому ми зупинялися напередодні, і охоронялися численними гарнізонами військ. У країні кукуанів, так само як у зулусів і племені Мазаї, кожна придатна до військової служби людина – воїн. Тому у війнах, як наступальних, так і оборонних, фактично бере участь весь народ. На нашому шляху нас обганяли тисячі воїнів. Вони поспішали до Луу, щоб взяти участь у урочистому щорічному параді, після якого мало відбутися велике святкування. Ніколи досі мені не траплялося бачити такі численні війська. 2-го дня надвечір ми отаборилися на вершині невеликого пагорба, повз який тяглася наша дорога. З цього пагорба ми побачили красиву, родючу рівнину, на якій було розташоване місто Луу. Воно мало величезну, як на тубільне місто, площу. Гадаю, що з прилеглими до нього приміськими краалями воно було не менше 5 миль довкруж. В цих краалях розквартировувалися під час великих урочистостей війська, що прибували з віддалених околиць країни. За 2 милі північніше від Луу височив пагорб, що мав вигляд підкови, з яким нам згодом довелося добре ознайомитися. Що й казати, місто було розташоване в прекрасній місцині. Широка річка, через яку було перекинуто кілька мостів, та сама, яку ми бачили зі схилу гір цариці Савської, протікала повз головну королівську резиденцію і ділила її на 2 частини. Отдалеки, десь за 60 або 70 миль, у рівному видолинку височили 3 гори, розташовані у формі трикутника. На вершинах цих диких, крутих і неприступних скель лежав сніг, і за своїми обрисами воно сильно відрізнялося від гір цариці Савської, схили яких були округлі і пологі. Бачачи, що ми їх розглядаємо з великим інтересом, Інфадус сказав, там, біля підніжжя цих гір, які ми називаємо Троє Чаклунів, кінчається велика дорога. «Чому ж саме там?» – запитав я. «Хто це може знати?» – відповів старий воїн, знизуючи плечима. «У цих горах, – продовжував він, – багато печер, і між ними є глибокий колодязь. Туди-то мудрі люди в давні часи і відправлялися, щоб знайти те, за чим вони приходили до цієї країни. І там же, у шатрі смерті, ми ховаємо своїх королів. А навіщо приходили туди ці мудрі люди?» – перебив я його нетерпляче. «Цього я не знаю. Ви, мої повелителі, що спустилися сюди з далеких зірок, повинні це знати самі», – відповів Інфадус, кинувши на наш швидкий погляд. Очевидно, він не хотів нам сказати всього, що знав. «Ти маєш рацію», – сказав я. «Ми, жителі зірок, знаємо багато, чого не знаєте ви. Ось, наприклад, я чув, що мудрі люди далекого минулого відправлялися в ці гори за красивим яскравим камінням і жовтим залізом. Мій мудрий повелителю, відповів він холодно, у порівнянні з тобою я лише безрозсудна дитина, і тому мені не личить говорити про такі речі. Мій повелитель повинен поговорити про це зі старезною Гагулою, коли він буде в житлі короля, бо вона така ж мудра, як і мій повелитель. Сказавши це, Інфадус пішов. Як тільки ми залишилися самі, я звернувся до своїх друзів і, вказуючи на віддалені гори, вигукнув: «Он, де знаходяться алмазні копальні царя Соломона». Амбопа, що стояв біля сера Генрі і Гуда, почув ці слова. Я завважив, що останнім часом він став якийсь неуважливий і частенько впадав у задуму. «Так, Макумазане, – кивнув він, звертаючись до мене зулуською, – алмази знаходяться там, і вони, звичайно, будуть ваші, бо ви, білі люди, дуже любите гроші і сяйливе каміння. Звідки ти знаєш, що алмази знаходяться в цих горах, Амбопо?»
– різко запитав я. Мені не подобалася таємничність його поведінки і постійні недомовки. Амбопа засміявся. «Я бачив це сьогодні вночі у вісні, білі люди», – відповів він, і, круто обернувшися, відійшов у бік. «Що наш чорний друг хотів сказати і що у нього на думці?» – запитав сер Генрі. «Схоже на те, що він щось знає, але воліє мовчати. Між іншим, Квотермейне, чи не чув він від наших провідників чогось про мого брата?» «На жаль, нічого. Він розпитував про це всіх, з ким за цей час встиг заприязнитися. Але йому казали, що в цій країні ніхто і ніколи не бачив жодної білої людини. Невже ви думаєте, що ваш брат міг сюди дістатися?» – здивувався Гуд. «Адже ми самі потрапили сюди лише чудом. Окрім того, як би він знайшов дорогу, не маючи карти?» «Не знаю», – сказав сер Генрі, і обличчя його спохмурніло. «Але я гадаю, що все-таки його знайду». Поки ми розмовляли, сонце поволі сідало за обрій, і раптом на землю впала пітьма. У цих широтах зовсім немає сутінків, тому і немає поступового, в якого переходу від дня до ночі. День щезає так само раптово, як обривається життя після смерті. Сонце сіло, і весь світ занурився в темряву. Але невдовзі західна крайка неба посвітлішала, і виплив повний місяць, заливши сріблястим мерехтливим сяйвом навколишній краєвид. Ми стояли, не маючи змоги ворухнутися, перед цією величною красою, що перед нею померкли навіть зірки, і серця наші, що спрямували. Всі зголосилися на це і, не зволікаючи, рушили в дорогу. Через якусь годину ми вже підійшли до міста Лугу, яке видавалося величезним. Оточене тисячами сторожових багать, місто здавалося оперезаним величезним вогненим кільцем. Ми наблизилися до рову, через який було перекинуто підйомний міст, і почули брязкіт зброї і глухий окрик вартового. Інфадус проказав пароль, який я до ладу не розчув. Варта, впізнавши свого начальника, вітала його, і ми увійшли до міста. З півгодини ми йшли головною вулицею повз нескінченні ряди хатин, оплетених травою, поки Інфадус не зупинився біля невеликої купки будиночків, що оточували маленький двір, вимощений товченим вапняком. Увійшовши в дворище, Інфадус оголосив – що ці жалюгідні житла призначені для нас. Кожному з нас була приготована окрема хатина. Вони були значно кращі, ніж ті, що ми вже бачили, і в кожній була дуже зручна постіль із духмяного різнотрав'я, накрита дубленою шкурою. Тут же стояли великі глиняні глечики з водою. Ледве ми встигли вмитися, як кілька вродливих молодих жінок із глибоким уклоном подали нам вечерю. Смажене м'ясо і печені маїсові коржики, красиво викладені на дерев'яних тарелях. Ми усмак повечеряли, потім попросили перенести всі постелі в одну хатину, причому цей захід обережності викликав усмішку на обличчях милих молодих леді. Смертельно утомлені довгою подорожжю, ми кинулися до постелей і поснули, як немовлята. Коли ми прокинулися, сонце підбилося вже височенько. Жінки-служки без почуття зайвої соромливості уже чекали в хатині, оскільки їм наказано було допомогти нам одягнутися, щоб іти на прийом до короля. «Яке безглуздя!» – бурчав Гуд. «Щоб одягти фланелеву сорочку і взути черевики, не треба надто багато часу. Послухайте, Квотермейне, попросіть їх принести мої штани». Я вволив його прохання, але мені сказали,
що ці священні реліквії вже віднесено до короля і що він чекає нас до себе під обід. Попросивши нашу чарівну обслугу вийти, що їх неабияк здивувало і засмутило, ми стали готуватися до прийому. Гуд, звичайно, не витримав і знову поголив праву щоку, маючи намір зробити те ж саме з лівою, на якій красувалася густа борода. Але ми умовили його ні за що її не чіпати. Щодо мене і сера Генрі, то ми лише як слід умилися і розчесали волосся. Золотаві локони сера Генрі сильно відросли і спадали на плечі, що інше більше робило його схожим на стародавнього данця. Моя ж сива щетина була принаймні на цілий дюйм довша, аніж я маю зазвичай. Після снідання ми викурили по люлечці, і тут з'явився інфадус і повідомив, що коли наша згода, король Твала готовий нас прийняти. Ми відповіли, що вважали б за краще піти до короля, коли сонце підіб'ється вище, бо ми ще украй натомлені таким довгим шляхом, і вигадали ще низку відмовок. Так завжди слід чинити з тубільцями. Коли негайно відгукуєшся на їхні поклики, нашу ввічливість вони схильні сприймати як страх і раболіпство. Отож, хоч ми і прагнули побачити Твалу не менше, аніж він нас, ми все ж таки не квапилися і порпалися ще з годину у нашому багажі, відбираючись поміж мізерного запасу речей подарунки для короля і його наближених. Дариці складалися з Вінчестера, бідолахи Вентфогеля і кількох низок намиста. Рушницю з набоями було вирішено подарувати його величності, а намисто – його дружинам і придворним. Інфадус і Скрага вже отримали від нас подарунок по такому намистові і були від нього в захопленні, оскільки ніколи в житті не бачили нічого подібного. Нарешті ми заявили, що готові йти на прийом, і вийшли з хатини у супроводі Інфадуса і Амбопи, який ніс наші дари. Пройшовши кількасот ярдів, ми опинилися біля огорожі, схожої на ту, яка оточувала наші хатини, але разів у 50 довшої, оскільки вона відокремлювала не менше 6 чи 7 акрів землі. При огорожі тяглася вервечка хатин, в яких жили дружини короля. Якраз навпроти головних воріт в глибині величезної площі стояла осібно досить велика споруда. Це була резиденція його величності. Всю решту площі заповнювали численні загони воїнів. Їх було не менше 7-8 тисяч. Коли ми проходили повз них, вони стояли незворушно, немов статуї. Важко передати словами, яким величним видовищем були ці війська. З пишними плюмажами, блискучими списами і залізними щитами, обтягнутими буйволовими шкурами. На вільній частині площі перед королівською будівлею стояло декілька помостів. Три з них ми зайняли за вказівкою Інфадуса. Амбопа став позаду нас, а сам Інфадус залишився при вході до житла короля. На площі панувала мертва тиша. Більше 10 хвилин ми чекали виходу його величності, і весь цей час відчували на собі погляди близько 8 тисяч воїнів. Зізнаюся, відчуття було несприємних, але ми вдавали, що це нас не обходить. Нарешті двері великої будівлі відчинилися, і звідти вийшов чоловік, гігантський на зріст, на плечах якого красувалася прекрасна коротка мантія з тигрових шкур. Услід за ним ішов Скрага, і, як нам спершу здалося, висохла зморшкувата, закутана в хутряний плащ мавпа. Гігант сів на один із помостів, за ним став Скрага, а скоцюрблена мавпа повзла рачки і всілася навпочепки в тіні під навісом. На площі панувало повне безгоміння. Раптом гігант скинув з себе мантію і випростався на повен зріст. Це було справді страхітливе видовисько. У нього були потворно товсті губи, широкий плаский ніс і лише одне чорне око, яке палало злостиво. На місці ж другого ока зяяла діра. Ще зроду в житті мені не випадало бачити більш огидну, люту, зажерливу пику.
На величезній голові гойдався султан із розкішного білого страусячого пір'я. Груди його охоплювала блискуча кольчуга. Навколо стегон і правого коліна висіли звичайні прикраси із білих буйволячих хвостів. На шиї цього страхітливого монстра було золоте намисто у вигляді товстого жгута, а на чолі тьмяно мерехтів величезний нешліфований діамант. У руці він тримав довгого важкого списа. Ми відразу здогадалися, що це Твала. Мовчанням раптом увірвалося. Король підняв догори свого списа. У відповідь на це 8000 рук теж підняли свої списи, і з 8000 горлянок вирвався триразовий королівський салют. «Кум! Кум! Кум!» Здавалося, що від цього реву, який можна було порівняти лише з оглушливим гуркотом грому, здригнулася земля. «Воїни, будьте покірні!» – пропищав пронизливий тоненький голосок з-під навісу, де сиділа мавпа. «Це король! Це король!» – прогриміла у відповідь тисячоголоса луна. «Будьте покірні, воїни! Це король!» Знову на площі запала мертва тиша. Раптом один із воїнів, що стояв на лівому фланзі, випадково упустив щит, який, брязнувши, впав на вимощену вапняком площу. Твала холодно зиркнув своїм єдиним оком в той бік, де стояв зляканий воїн. «Гей ти, підійди сюди!» – заревів він до порушника тиші. З лав вийшов гарний хлопець і став перед королем. «Це ти упустив щит, незграбний пес! Це ти зганьбив мене перед гістьми із далеких зірок! Як ти посмів це зробити?» Хоч яка була темна шкіра бідного хлопця, ми побачили, що він зблід. «От телець чорної корови!» – прошепотів юний воїн. «Це сталося ненароком!» «Ну то за цю випадковість ти повинен заплатити життям! Готуйся до смерті!» «Я лише бик короля!» – помертвілими губами вимовив хлопець. «Скрага!» – загримів король. «Покажи мені, як ти вмієш володіти зброєю! Убий цього незграбного пса!» Із зловісною усмішкою Скрага вийшов наперед і наставив свого списа. Бідолашна жертва стояла нерухомо, закривши обличчя руками. А ми в цю мить скам'яніли від жаху. Скрага змахнув списом і встромив його в груди хлопцеві. Удар був такий потужний, що спис, прохромивши тіло наскрізь, вистромився на цілий фут між лопатками. Змахнувши руками, нещасний впав, як підкошений. Гомін несхвалення, подібно до віддаленого гуркоту грому, прокотився зімкнутими рядами воїнів і завмер. Ми ще цілком не усвідомили весь жах цієї кривавої трагедії. Аж тут сер Генрі зі страшними прокляттями схопився на ноги, але, приголомшений загальною безмовністю, опустився на своє місце. «Чудовий удар!» – вдоволено мовив король. «Приберіть його звідси!» Четверо вийшли з лав, забрали тіло убитого і винесли його геть з очей. «Засипте криваві плями, засипте їх!» – пропищав пронизливо голосок мавпоподібної істоти. Король сказав своє слово, і вирок його здійснено. З катини вийшла дівчина із мискою, наповненою товченим вапняком, і густо посипала ним калюжі крові. Сер Генрі скаженів і ледве стримував обурення, що клекотіло в грудях. Ми ледве його заспокоїли. «Заради Бога, сидіть тихо», – шепнув я йому. «Пам'ятайте, що від нашої стриманості залежить наше життя». Сер Генрі з трудом опанував себе. Поки прибирали сліди недавньої трагедії, Твала сидів мовчки. Але як тільки дівчина віддалилася, він звернувся до нас. «Привіт вам, білі люди, що прийшли сюди невідомо звідки і навіщо». «Привіт і тобі, Твала, королю кукуанів», – відповів я. «Білі люди, звідки ви прийшли? І що ви шукаєте в нашій країні?» «Ми спустилися із зірок, щоб подивитися на землю кукуанів. Не питай нас, як ми це зробили». «Велику ж подорож ви здійснили, щоб поглянути на таку маленьку країну. А ось ця людина», – показав він на Амбопу, – «теж спустилася із зірок». «Так, і він», – не змигнув оком я. «На небесах теж є люди твого кольору шкіри.
але не питай нас про речі, які вищі за твоє розуміння, королю Твало». «Ви, люди зірок, дуже зухвалі», – відповів Твала досить агресивно. «Не забувайте, що зірки далеко, а ви тут. А що, як я зроблю з вами те саме, що з отим невдахою?» Я гучно розреготався, хоча мені було зовсім не до сміху. «О, королю», – мовив я, – «будь обережний, коли ступаєш по гарячому камінню босоніж. Тримай меча за руків'я, щоб не поранити собі руки. Якщо хоч одна волосина впаде з моєї голови або з голови моїх друзів, тебе вразить смерть. Хіба твої люди, – продовжав я, показуючи на Інфадуса і мерзотника Скрагу, який в цей час витирав кров нещасного хлопця зі свого списа, – не розповіли тобі про нас? І чи бачив ти людину, подібну до нього?» І я вказав на Гуда, абсолютно впевнений в тому, що ніколи нічого схожого він не міг бачити. «Справді, таких людей я ніколи не бачив», – відповів король. «Хіба вони не говорили тобі, як ми вражаємо смертю здалека?» «Говорили, але я їм не вірю». «Дай-но мені поглянути, як ви це робите. Он поцілив одного з тих воїнів, і він показав на протилежний бік площі, і тоді я повірю». «Ні», – відповів я, – «ми не проливаємо безневинної крові. Ми вбиваємо лише тоді, коли людина чимось завинила і заслуговує на таку кару. Якщо ти хочеш переконатися в нашій могутності, звели своїм слугам пригнати в твій крааль бика, і він впаде мертвим, перш ніж пробіжить 20 кроків». «Ні», – хижо вишкірив зуби король, – «убий людину, і тоді я повірю». «Гаразд, королю, хай буде по-твоєму», – сказав я спокійно. «Пройдися площею до воріт Крааля, і перш ніж ти дійдеш туди, ти будеш мертвий. Якщо не хочеш іти сам, пошли твого сина Скрагу». Треба сказати, що тої миті я із величезним задоволенням підстрелив би цього негідника. Почувши ці слова, Скрага з криком жаху кинувся в хатину. Твала зверхньо зиркнув на мене і спохмурнів. Моя пропозиція йому була явно не до душі. «Хай приженуть молодого бика», – наказав він двом слугам. Ті, що духу кинулися виконувати його наказ. «Тепер», – сказав я, звертаючись до сера Генрі, – «стріляйте ви. Я хочу показати цьому негіднику, що я не єдиний чаклун у нашій компанії». Сер Генрі негайно ж узяв рушницю і звів курка. «Сподіваюся, я не промахнувся», – сказав він, важко зітхнувши. «Якщо не вцілите з першого разу, стріляйте вдруге. Цільтеся зі 150 ярдів і вижіть, поки тварина не обернеться до вас боком». Знову запала мовчанка. Раптом за воріт Крааля виткнувся бик. Побачивши таке юрмисько люду, він спинився, як укопаний, витріщивши налякані безтямні очі, потім круто обернувся і замукав. «Стріляйте!» – прошепотів я. «Бум! Бум!» – пролунав оглушливий постріл, і всі побачили, що бик лежить на спині, судомно смикаючи ногами. Розривна куля втрапила йому простісінько під ребра. Багатотисячний гомін пронісся над рядами. З незворушним виглядом я обернувся до короля. «Ну що, збрехав я тобі, королю?» «Ні, біла людина, ти сказав правду», – відповів Твала майже із забобонним жахом. «Слухай, Твала», – продовжував я, – «ти все бачив. Знай же, ми прийшли сюди з миром, а не з війною. Поглянь», – і я високо підвів Вінчестер. «Ось цією палицею з діркою посередині ти зможеш вбивати, як і ми. Тільки пам'ятай, що вона зачаклована. Якщо ти піднімеш цю чарівну палицю проти людини, вона уб'є тебе. Стривай, я хочу показати тобі дещо. Хай один із твоїх воїнів відійде від нас на 40 кроків і встромить в землю руків'я списа так, щоб його лезо було звернене до нас пласким боком». Цей наказ був миттєво виконаний. «Тепер, королю, дивися. Звідси я вщент рознесу цього списа». Ретельно прицілившися, я вистрілив, і куля, ударивши всередину леза, пошматувала його на друзки.
Площа знову видихнула сторопіла. «Так от, Твала, ми даруємо тобі цю зачаровану палицю, і згодом я навчу тебе, як з нею поводитися. Але остерігайся спрямовувати чарівництво зоряних небожителів проти земної людини». І з цими словами я подав йому рушницю. Король взяв наш подарунок дуже обережно і поклав його біля своїх ніг. У цю хвилину я помітив, що зморщена мавпоподібна істота виповзла з-під навісу хатини. Вона повзла рачки, але коли наблизилася до місця, де сидів король, звелася на ноги, скинула з себе хутряний плащ, і перед нами постала найдивовижніша людська потвора. Це була спрохнявіла старошенція, обличчя якої так зморщилося і висохло від віку, що було не більше, аніж у немовляти. Все воно було порите глибокими жовтими зморшками, серед яких провалена щілина позначала рот, а нижче стирчало вперед гостре гачкувате підборіддя. Носа у цієї істоти не було, і взагалі її можна було сприйняти за висохлу на сонці мумію, якби невеликі чорні очі, що палали яскравим полум'ям з-під абсолютно сивих брів, над якими виступав жовтий, як пергамент, лоб. Що ж до голови, то вона була лиса, як бубон, і зморшкувата жовта шкіра на черепі рухалася, як шкіра на капюшоні кобри. Ми мимоволі здригнулися від жаху і огиди, побачивши цю страшну потвору. З хвилину вона стояла нерухомо, потім раптом витягла свою кисляву руку, схожу на лапку хижого птаха, з кігтями завдовжки майже дюйм, і поклавши її на плече Твали, раптом заговорила тонким пронизливим голосом. «О, королю, слухай мене! Слухайте мене, о, воїни! Слухайте гори, рівнини і річки, і вся рідна країна кукуанів! Слухайте небеса і сонце, і дощ, і бурі, і тумани! Слухайте чоловіки і жінки, хлопці і дівчата, і ви, немовлята, що лежать у утробі матерів! Слухай мене, все живе і те, що має померти! Слухай мене все, що померло і має знову ожити і знову померти. Слухайте, дух життя знаходиться в мені, і я пророкуватиму. Я пророкуватиму. Я пророкуватиму. Останні її слова відлунили слабким криком, і жах охопив усіх присутніх, включаючи і нас. Стара була справді страхітлива. Кров, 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 річки крові, кров усюди. Знову залементувала вона. «Я бачу її, чую її запах, відчуваю її смак. Вона солона. Вона біжить по землі червоним потоком і падає з неба дощем. Кроки, кроки, кроки. Це хода білої людини. Вона йде здалеку. Земля здригається від її кроків, тремтить і тріпоче перед своїм володарем. Яка чудова ця кров, ця червона, яскрава кров». Немає нічого кращого за запах свіжої крові. Леви жадібно хлебатимуть її. Хижі птахи омиватимуть у ній свої крила і пронизливо кричатимуть від радості. «Я стара, стара, я бачила в своєму житті багато крові. Ха-ха-ха! Але я побачу її ще більше, перш ніж помру, і душу мою охопить радість і веселощі. Скільки мені років, як ви гадаєте? Ваші батьки знали мене, і їхні батьки знали мене, і батьки їхніх батьків. Я бачила білу людину і знаю її бажання. Я стара, але гори старіші за мене. Скажіть мені, хто проклав велику дорогу? Хто накреслив малюнки на скелях? Хто там спорудив трьох мовчазних, що сидять в горах біля колодязя і споглядають нашу країну? І вона вказала на три куті скелясті гори, на які ми звернули увагу ще напередодні. Ви не знаєте, а я знаю. Задовго до вас тут були білі люди, і вони знову прийдуть сюди, і вас не стане, бо вони пожеруть і знищать вас. Так, так, так. І навіщо вони приходили сюди, ці білі, грізні, мудрі, могутні, уперті й майстерні в чаклунстві люди? О, королю, звідки у тебе блискучий камінь, що прикрашає твоє чоло? О, королю, чиї руки зробили залізну кольчугу, яку ти маєш на своїх грудях? Ти не знаєш, а я знаю. Я стара, мудра. Я і Занузі, велика чаклунка.
Потім вона повернула свою лису голову хижа птаха в наш бік і вигукнула. «Чого ви шукаєте у нас, білі люди, що спустилися із зірок?» «Так, так, із зірок. Ви шукаєте людину, що загубилася? Ви її тут не знайдете, її немає в нашій країні. Вже давним-давно жодна біла людина не ступала на нашу землю, окрім одної, але і та покинула цю землю, щоб померти. Ви прийшли за блискучим камінням. Я знаю це, знаю. Ви знайдете його, коли висихне кров. Але чи повернетеся ви туди, звідки прийшли? А може залишитеся тут? Ха-ха-ха! А ти, чоловіче, з темною шкірою і гордовитою поставою, і вона вказала своїм кислявим пальцем на Мбопу, хто ти і чого шукаєш? Звичайно, не блискучого каміння, не жовтого сяйливого заліза. Це ти полишаєш для білих жителів зірок. Мені здається, я знаю тебе. Мені здається, я чую запах крові у твоєму серці. Скинь свою мучу. Раптом обличчя цієї огидної істоти стало сіпатися. З рота її виступила піна, і її охопили корчі. Її підняли і понесли в хатину. Король встав, ноги його тремтіли з остраху, зробив жест, і полки бездоганним строєм попрямували до виходу. Через кілька хвилин величезна площа збезлюдніла, і ми залишилися наодинці з королем і його нечисленною свитою. «Білі люди», – сказав він, – «я гадаю, всіх вас треба віддати в обійми смерті». Гагула мовила дивні пророцтва. «Що ви скажете?» Я розсміявся. «О, королю, будь обережний, нас не так легко вбити. Ти бачиш, що ми зробили з биком? Невже ти хочеш, щоб ми зробили з тобою те ж саме?» Твала зиркнув недобрим оком. «Не личить загрожувати королю», – сказав він похмуро. «Ми не загрожуємо, а говоримо правду. О, королю, спробуй нас убити, і тобі не минути лиха». Велетень Декун поклав руку на лоба і на хвилину замислився. «Ідіть собі», – промовив він нарешті. «Сьогодні ввечері буде велике свято. Ви побачите його. Не бійтеся, я не готую вам пастку. А завтра я подумаю, що мені з вами робити». «Гаразд, королю», – мовив я байдуже. Ми встали і у супроводі Інфадуса пішли до нашого краалю. Полювання на чаклунів. Коли ми підійшли до своєї хатини, я запросив Інфадуса війти до середини. «Послухай, Інфадусе», – звернувся я до нього, – «ми хочемо поговорити з тобою. Хай мої повелителі говорять». «Нам здається, Інфадусе, що король Твала – жорстока людина». «Це так, о мої повелителі, на жаль. Країна стогне від його жорстокості. Сьогодні вночі ви переконаєтесь на власні очі. Вночі буде велике полювання на чаклунів. Багатьох висажать і уб'ють. Ніхто не може бути спокійний за своє життя. Якщо король побажає відняти у людини її худобу або її життя, або ж якщо він підозрює, що людина може зчинити проти нього заколот, тоді Гагула, яку ви бачили, або інша жінка з полювальниць за чаклунами, навчених нею, оголосять, ніби ця людина – чаклун, і її уб'ють. Багато хто загине цієї ночі, перш ніж блідне місяць. Так було завжди. Можливо, і мені загрожує смерть. Дотепер мене щадили, бо я досвідчений у військовій справі, і мене люблять мої воїни – але я не знаю, як довго мені вдаватиметься зберегти життя. Країна стогне від жорстокості короля Твали. Вона знемагає під його кривавим гнітом. Так чому ж, Інфадусе, народ не повалить його? О, ні, повелителю, все ж таки він король, та якби його вбили, Скрага став би правити замість нього, а серце Скраги ще чорніше, ніж серце його батька Твали. Якби Скрага став королем, те ярмо, яке він надів би на наші шиї, було б важче за ярмо Твали. Якби Імоту був живий, або якби не загинув його син Ігнозі, все було б інакше, але їх немає вже з-поміж живих. «Звідки ти знаєш, що Ігнозі помер?» – запитав чийсь голос позаду. Ми здивовано озирнулися, щоб подивитися, хто говорить. Це був Амбопа. «Що ти хочеш сказати, хлопче?» – запитав Інфадус.
І чому ти насмілюєшся говорити?» «Послухай, Інфадусе», – сказав Амбопа, – «вислухай мою розповідь. Багато років тому в цій країні був убитий король Імоту, а його дружина разом із сином, якого звали Ігнозі, врятувалася втечею. Чи не так? А тож. Розказували, що жінка з хлопчиком загинули в горах. Чи правда це? Правда. Гаразд. Але сталося інакше. І мати, і син Ігнозі не померли. Вони перебралися через гори і разом з одним кочовим плем'ям пройшли через піски, що лежать за горами, і дісталися нарешті землі, де теж є вода і ростуть трава і дерева. Звідки ти знаєш це? Слухай. Вони йшли все далі і далі протягом багатьох місяців, поки не досягли нарешті землі, де живе войовниче плем'я Амазулу, споріднене з кукуанами. Серед цього племені вони і жили упродовж багатьох років, поки нарешті мати не померла. Тоді син її Ігнозі знов став блукальцем і пішов до країни чудес, де живуть білі люди, і там він ще багато років учився мудрості білих. «Дивну історію ти розповідаєш», – недовірливо втрутився Інфадус. «Довгі роки він провів там, був і слугою, і воїном, але в серці своєму беріг усе, що мати розповідала йому про його батьківщину. Він сушив голову, як би повернутися і побачити свій народ і будинок свого батька перш, ніж йому самому судилося померти. Багато років він чекав, і ось доля звела його з білими людьми, які хотіли розшукати цю невідому країну. Він приєднався до них. Білі люди відправилися в далеку мандрівку і йшли все вперед і вперед у пошуках того, хто зник. Вони подолали палючу пустелю, переправилися через гори, увінчені снігом, і досягли країни кукуанів і зустрілися з тобою, о Інфадусе. Ти, мабуть, божевільний, інакше ти так не говорив би, відповів старий воїн, уражений тим, що почув. Даремно ти так думаєш. Дивися ж, що я покажу тобі, о брате мого батька. Я Ігнозі, законний король кукуанів. З цими словами він одним порухом зірвав пов'язку зі стегон і постав перед нами абсолютно голий. «Поглянь на сюди», – сказав він. «Чи знаєш ти, що це таке?» І він показав на знак великої змії, витатуєваний синьою фарбою на його тілі. Хвіст змії зникав у її роззявленій пащі трохи вище стегна. Очі Інфадуса трохи не вилізли з очниць від подиву. Через мить він впав на коліна. «Кугум! Кугум! Це син мого брата! Це король!» «Хіба я не сказав тобі те ж саме, брате мого батька? Стань, я ще не король, але із твоєю допомогою, і з допомогою моїх друзів, відважних білих людей, я буду королем». Старезна Гагула сказала правду. Спочатку земля закривавиться, але я додам, що пролється і її кров, якщо вона тече в жилах цієї відьми, адже це з її намови убили мого батька і вигнали мою матір. А зараз, Інфадусе, вибирай, чи побажаєш ти вкласти свою руку в мою і допомагати мені? Чи захочеш ти поділити зі мною небезпеки, які загрожують мені, і допомогти повалити тирана і вбивцю? Чи не захочеш? Вибирай. Старий замислився, поклавши на лоба руку. Потім він підвівся, наблизився до Амбопи, або, точніше, Ігнозі, схилився перед ним у поклоні і торкнувся його руки. «Ігнозі, законний королю кукуанів, я згоден вкласти мою долоню в твою і слугувати тобі до самої смерті. Коли ти був дитиною, я гойдав тебе на своєму коліні. Тепер же моя стара рука візьметься за зброю, щоб битися за тебе і за свободу. Ти добре сказав, Інфадусе, якщо я здобуду перемогу, ти будеш першою людиною в країні після короля. Якщо мене чекає поразка, ти, ймовірно, теж загинеш, але твоя смерть і так не за горами. Встань, брате мого батька, а ви, білі люди, чи допоможете мені? Що я можу вам запропонувати? Якщо я здобуду перемогу і зможу знайти це блискуче каміння, ви одержите його стільки, скільки будете в змозі винести звідси. Але чи достатньо буде цього? Я переклав його слова. Скажіть йому, відповів сер Генрі, що він не зовсім точно судить про англійців. Багатство – непогана штука, і якщо воно нам судилося, ми не відмовимося від нього.
але джентльмен не продається за багатство. Проте від свого імені я хочу додати те, що мені завжди подобався Амбопа, і щодо мене я буду з ним поряд у боротьбі за його справу. Я з великим задоволенням помщуся на цьому злобному дияволі Твалі. А що скажете ви, Гуде, і ви, Квотермейне? Що ж, озвався капітан, ви можете йому передати, що бійка безумовно непогана штука і радує серце справжнього мужчини. Тому на мене він може розраховувати. Я ставлю йому єдину умову. Хай він дозволить мені ходити в штанах. Я переклав його відповідь. Дякую, друзі, сказав Ігнозі, себто Амбопа. А що скажеш ти, Макумазане? Чи залишишся ти також зі мною, старий мисливцю, мудріший, аніж поранений буйвол? Я почухав потилицю, трохи замислившись. Амбопо або Ігнозі, відповів я статечно. Я не люблю революцій, я людина мирна і навіть трохи боязка. Тут Ігнозі посміхнувся. Але з іншого боку, я відданий своїм друзям, Ігнозі. Ти був відданий нам і поводився як справжній мужчина. І я не полишу тебе. Але май на увазі, що я торговець і змушений заробляти на прожиток. Отож я приймаю твою пропозицію щодо алмазів, якщо нам хоч колись вдасться заволодіти ними. І ще одне. Ми прийшли сюди, як тобі відомо, у пошуках зниклого брата Інкубу. Ти маєш допомогти нам знайти його. Я це зроблю, відповів Ігнозі. Послухай, Інфадусе, звернувся він до старого воїна. Заклинаю тебе священною змією, що обвилася навколо мого тіла. Скажи мені, чи відомо тобі, щоб нога якої-небудь білої людини ступала на цю землю? Ні, Ігнозі. Якби білу людину бачили тут або чули про неї, ти знав би про це. Звичайно, знав би. Ти чуєш, Інкубу? Звернувся Ігнозі до сера Генрі. Його тут не було. Так, так, важко зітхнув сер Генрі. Мабуть, йому не вдалося дістатися сюди. Нещасний Джордж. Отже, всі наші зусилля марні. Тож нехай справдиться Господня воля. Ну, а зараз до діла, увірвав я його, щоб уникнути цієї сумної теми. Звичайно, дуже добре бути королем, за божественним правом Ігнозі. Але у який спосіб ти здійсниш свій намір? Ще не знаю. Чи є у тебе який-небудь план, Інфадусе? Ігнозі, сине блискавки, мовив його дядько. Сьогодні вночі буде великий танок і полювання на чаклунів. Багатьох вистежать, і вони загинуть. І в серцях багатьох людей запанує горе, біль і гнів на короля Твалу. Коли танок закінчиться, я звернуся до декого з головних воєначальників, які у свою чергу, якщо мені вдасться навернути їх на свій бік, говоритимуть зі своїми полками. Спочатку я поговорю з воєначальниками таємно і приведу їх сюди, щоб вони могли на власні очі переконатися, що ти справді король. Я думаю, що до світанку завтрашнього дня ти матимеш під своєю орудою 20 тисяч списів. А зараз я маю йти, щоб добре все обміркувати і підготуватися. Коли закінчиться танок, якщо доти ми залишимося живі, я зустрінуся з тобою тут, і ми поговоримо. Знай, що в будь-якому разі нам випадає війна. У цю мить наша нарада була перервана гучними вигуками, що сповіщали про прибуття посланців короля. Підійшовши до дверей хатини, ми наказали їх пропустити, і зараз же війшли троє воїнів. Кожен ніс блискучу кольчугу і чудову бойову сокиру. «Дари мого повелителя короля білим людям, що спустилися із зірок», – виголосив Герольд, що супроводив їх. «Ми дякуємо королю», – вклонився я. «Ідіть». Посланці пішли, а ми з неабияким інтересом почали роздивлятися зброю. Такої прекрасної кольчуги нам ніколи не доводилося бачити. Ланки її були такі тонкі, що коли її скласти, уся вона цілком могла уміститися в жмені. «Невже ці речі виробляють у вашій країні, Інфадусе?» – запитав я. «Вони дуже майстерні». «Ні, мій пане. Вони дійшли до нас від наших предків. Ми не знаємо, хто їх зробив.
Тепер їх залишилося зовсім мало, і тільки люди, в жилах яких тече королівська кров, мають на них право. Це зачаклована одіж, крізь яку не проникне спис. Тим, хто їх має, майже не загрожує небезпека в бою. Король або чимось задоволений, або ж дуже страшиться чогось, інакше він би не надіслав цих дарунків. Одягніть їх сьогодні ввечері, повелителі. Решту дня ми провели спокійно. Ми відпочивали і обговорювали своє становище, яке, треба сказати, викликало певну тривогу. Нарешті сонце сіло, спалахнули сотні сторожових багать, і в темряві ми почули важку ходу багатьох ніг і брязкіт сотень списів. Це йшли полки, щоб зайняти призначене для кожного з них місце і підготуватися до великого свята. Зійшов сліпучий повний місяць. Ми стояли, милуючись місячною ніччю, коли прибув Інфадус у повному військовому обладунку. Його супродовжував екскорт із 20 чоловіків, який мав доставити нас до місця святкувань. За порадою Інфадуса ми вже надягли кольчуги, які прислав нам король, причому поверх ми вдягли повсякденний одяг. Ми виявили, що в них нам було напрочуд легко і зручно. Ці сталеві сорочки, які, очевидно, були колись зроблені для величезних на зріст людей, вільно бовталися на Гудові і на мені, але могутню фігуру сера Генрі кольчуга облягала, як рукавичка. Потім ми пристебнули до пояса револьвери, взяли бойові сокири, прислані нам королем, і пішли. Коли ми наблизилися до Майдану, де вранці нас приймав король, то побачили, що весь він заповнений людьми. Близько 20 тисяч воїнів було встрончено по колу, кожен полк окремо. Полки, в свою чергу, поділялися на загони, між якими були залишені вузькі проходи, щоб дати можливість мисливцям за чаклунами рухатися ними туди і сюди. Неможливо собі уявити видовище більш грандіозне, аніж це величезне скупчення озброєних воїнів, що стояли бездоганним строєм. Вони стояли в абсолютному мовчанні, і місяць заливав своїм сяйвом ліс піднятих списів, їхні величні постаті, пера на уборах і доладні контури їхніх барвистих щитів. Куди не кинь оком, усюди ряд у ряд виднілися нерухомі, застиглі обличчя, над якими здіймалися незліченні ряди списів. «Це, мабуть, уся армія тут?» – запитав я Інфадуса. «Ні, Макумазане», – відповів він. «Лише третина її. Одна третина щорічно присутня на цьому святкуванні. Друга третина охороняє підступи до краваля на випадок якогось заколоту. А ще 10 тисяч несуть гарнізонну службу на передових постах навкруги лугу. Інші ж охороняють краваль по всій країні. Ти сам бачиш, що це численний народ». «Вони дуже мовчазні», – зауважив Гуд. Дійсно, напружена тиша при такому величезному скупченні люду викликала якесь важке відчуття. «Що говорить Бугван?» – запитав Інфадус. Я переклав. «Ті, над ким витає тінь смерті, завжди мовчазні», – похмуро відповів він. «І багато буде убито?» «Дуже багато. Здається, звернувся я до своїх супутників, нам випало бути присутніми на величезних гладіаторських іграх, на які не жалкують коштів». По обличчю сера Генрі пробіг нервовий трем, а Гуд заявив, що йому дуже хотілося б, аби ми могли відхилитися від участі в цій розвазі. «Скажи мені», – знову звернувся я до Інфадуса, – «чи не загрожує нам небезпека?» «Не знаю, мій повелителю. Думаю, що ні. У всякому разі не виявляйте страху. Якщо ви переживете цю ніч, все ще може обійтися благополучно. Воїни ремствують на короля». А так, перемовляючись, ми йшли до майданчика посередині площі, де були споруджені помости. З боку королівської будівлі сюди простував гурт людей. Це король Твала, його син Скрага і старезна Гагула, а з ними ті, хто вбиває. Інфадус показав на свиту короля. Їх було чоловік 12, всі гігантські на зріст і страхітливої зовнішності. В одній руці кожен тримав списа, а в другій – важку керрі, себто дубину.
Король опустився на стілець у самому центрі. Гагула скоцюрбилася біля його ніг, а Скрага і кати стали позаду. «Привіт вам, обілі повелителі!» – вигукнув Твала. «Коли ми підійшли. Сідайте, не марнуючи дорогоцінного часу. Ніч дуже коротка для тих справ, які мають відбутися. Ви прийшли вчасно. Вам належиться побачити величне видовище. Озирніться навколо, білі повелителі, озирніться». Своїм єдиним злобним оком він обвів полки один за одним. «Чи можуть зірки показати вам щось подібне? Дивіться, як вони тремтять у своїй мізерності, всі ті, хто зачаїв у серці злість і страшиться небесного правосуддя». «Починайте, починайте!» – верескнула Гагула своїм тонким пронизливим голосом. «Гієни голодні, вони виють і прагнуть їжі, вже час!» На мить запала напружена тиша, жахлива від передчуття того, що мала зараз скоїтися. Король зійняв свого списа, і раптом 20 000 ніг піднялися, неначе вони належали одній людині, і гучно тупнули об землю, стрясаючи її. Це повторилося тричі. Потім в якомусь віддаленому кутку кола самотній голос затягнув пісню, схожу на голосіння. Приспів її звучав приблизно так. «Яка доля людини, народженої від жінки?» Із грудей кожного учасника цього величезного зборища вирвався відповідь «Гук! Смерть!». Поступово один за одним загони підхоплювали пісню, поки нарешті її не заспівало все присутнє військо. Мені було важко розрізнити слова, але я зрозумів, що в ній мовилося про людські пристрасті, печалі й радощі. Часом це скидалося на любовну пісню, тоді мелодія велично переростала у бойовий гімн, і нарешті все скінчилося похоронним плачем, який раптово завершився надривним зойком. Відлуння його, від якого кров холола в жилах, прокотилося околицями. Потім знов запанувало мовчання, але король зійняв руку, і тиша була порушена знову. Почувся швидкий тупіт ніг. Із лав воїнів вибігли нам назустріч дивні та зловісні істоти. Коли вони наблизилися, ми побачили, що це старі потворні жінки. Їхні сиві пасма, прикрашені риб'ячими мухурами, маяли на бігу. Обличчя були розфарбовані смугами жовтого і білого кольору. Зміїні шкури бовталися за плечима, навкруги пояса брящали прикраси з людських кісток. Кожна тримала в зморщеній руці маленький роздвоєний жезл. Всього їх було 10. Наблизившися до нас, вони зупинилися, і одна з них, протягнувши свій жезл у напрямку скарлюченої Гагули, вигукнула: «Мати, стара мати, ми прийшли!» «Так, так, так!» – озвалося диявольське створіння. «Чи гострий ваш зір, той, який бачить у пітьмі?» «Наші очі гострі, мати!» «Так, так, так! Чи чутки ваші вуха, Іванузі, ті, які чують слова, ще не мовлені язиком?» «Наші вуха чутки, мати!» «Так, так, так! Чи не сплять ваші відчуття, Іванузі? Чи можете ви почути запах крові? Чи можете ви очистити країну від злочинців, які замишляють зло проти короля і проти своїх сусідів? Чи готові ви вершити правосуддя небес, ви, яких я навчила? Хто скуштував від хліба моєї мудрості і угамував спрагу з джерела мого чарівництва? Ми готові, мати! Тоді йдіть, не боріться ви, хижачки, подивіться на вбивць!» І вона показала на зловісну групу катів, що стояли позаду. «Хай вони наточать свої списи. Білі люди, що прийшли здалеку, хочуть бачити. Біжіть!» З диким воланням страхітливі фурії розсипалися на всі біч, пристрибуючи під стукіт кісток на поясі, простуючи до намічених жертв, яких хижа рука вихопить із маси людей. Ми не могли стежити за всіма, і тому зосердили свою увагу на тій Іванузі, яка опинилася ближче за інших. За кілька кроків від воїнів вона зупинилася і закружляла в шаленому танку, викрикуючи щось дике. «Я відчуваю його лиходія. Він близько, той, хто отруїв свою матір. Я чую думки того, хто замишляє зло проти короля».
Все швидше і швидше кружляла вона в танку, поки не довела себе до такої знавіснілості, що піна клаптями вилітала з її скреготливих щелеп, очі викотилися з орбіт, і все тіло трусилося, як у лихоманці. Раптом вона завмерла на місці і вся напружилася, як мисливський собака, що вчув дичину. Потім, витягнувши вперед свій жезл, почала крадькома підповзати до воїнів, що стояли перед нею. Вона чатувала на жертву, як хижий птах, а шерега воїнів від нервової напруги аж сагнулася назад. Ми в цей час стежили за її рухами, скам'янівши від жаху. Нарешті, пересуваючись поповзом, вона знов зупинилася в іншому місці, як собака, що робить стійку, і потім проповзла ще кроків за два. Раптом вона з диким воланням схопилася і тицнула високого воїна своїм роздвоєним жезлом. Умить двоє воїнів, що стояли поряд з ним, схопили за руки приречену на смерть людину і потягли до короля. Нещасний не чинив опору, але ми помітили, що він на силу переставляє ноги, неначе вони паралізовані, а його пальці, з яких випав спис, мляві, як у щойно померлої людини. Поки його тягли, двоє огидних катів вийшли йому назустріч. Порівнявшися зі своєю жертвою, вони обернулися до короля, чекаючи наказу. «Убити!» – ревнув король. «Убити!» – прохрипіла Гагула. «Убити!» – луною звався Скрага зі зловішним сміхом. Не встигли ще замерти ці слова, як страшна кара вже відбулася. Один з катів стромив свій спис просто в серце жертви, а другий для певності розтрощив їй череп своєю здоровезною дубиною. «Один!» – відкрив рахунок король Твала. Тіло відтягли на кілька кроків убік і кинули. Ледве встигли це закінчити, як притягли іншого бідолаху, немов бика на бійню. На плечах у нього був плащ із шкури леопарда. Отож, це був непростий воїн. Знов пролунав жахливий наказ, і жертва впала мертвою. «Два!» – рахував король. Так продовжувалася ця кривава гра, поки близько сотні мертвих тіл не було укладено рядами позаду нас. Я чув про змагання гладіаторів при Цезарях і про бої биків в Іспанії, але я беру на себе сміливість засумніватися в тому, чи було все це так же страхітливе, як кукуанське полювання за чаклунами. Принаймні, змагання гладіаторів та іспанські бої биків давали хоч якусь розвагу глядачам, що тут певна річ була абсолютно відсутня. Найзапекліший любитель гострих відчуттів постарався б уникнути подібного видовища, якби знав, що саме він власною персоною може бути учасником наступного номера. Якоїсь миті ми не витримали, підвелися і гнівно запротестували, але Твала різко зупинив нас. «Хай здійснюється правосуддя, білі люди! Ці собаки – злочинні чаклуни, і те, що вони повинні померти, справедливо!» Така була відповідь, якою він нас удостоїв. Близько половини 11-ї настала перерва. Мисливці за чаклунами скупчилися разом, очевидно стомлені своєю кривавою роботою, і ми думали, що вистава скінчилася. Але не тут то було. На наш подив стара Гагула підхопилася зі свого місця, де вона сиділа, скоцюрбившись. Спираючись на палицю, вона зашкандибала майданчиком до нас. Ця навісна стара відьма з головою серв'ятника, що зігнулася коцюбою під тягарем довжезного віку, була огидна і страшна, коли, п'яніючи від крові, вона починала кидатися туди-сюди, винюхуючи жертву, так само, як і її зловісні учениці. Вона бігала назад і вперед, монотонно завиваючи щось собі під ніс, і нарешті кинулася до високого воїна, що стояв на чолі одного з полків, і зачепила його жезлом. По рядах прокотився багатоголосий зойк, та знов два воїни цього полку схопили жертву і повели на страту. Згодом ми дізналися, що приречений володів величезним багатством і був дуже впливовим, оскільки доводився двоюрідним братом королю. Його доконали, і король підбив підсумок, вполювали 103 людей. Потім Гагула знов почала скакати, поступово все наближаючись до нас. Хай мене повісять, якщо вона не збирається
випробувати свої фокуси на нас», – розлючено вигукнув Гуд. «Турниці», – відмахнувся сер Генрі. «Що ж до мене, то коли ця стара відьма, продовжуючи свій диявольський танець, просувалася все ближче і ближче до нас, у мене душа втекла в п'яти. Я озирнувся на довгі ряди трупів, і мене аж затіпало. Агагула кружляла, як ожила коцюба, і очі її виблискували диявольським вогнем. Ось вона уже за кілька кроків від нас. Очі величезного натовпу стежили за її рухами з напруженою увагою. Нарешті вона стала, як укопана. «Хто з нас?» – сказав ніби сам до себе сер Генрі. Через мить всі сумніви розвіялися. Стара стрімким рухом торкнулася плеча Амбопи, септо Ігнозі. «Я відчуваю його!» – засичала вона. «Убийте! Убийте його! Він – знаряддя зла! Убийте його, незнайомця! Перш ніж через нього пролються потоки крові! Убий його, о повелителю!» Запала мовчанка, якою я негайно скористався. «О королю!» – вигукнув я, підхоплюючись зі свого сидіння. «Це людина – слуга твоїх гостей. Він – їхній собака. Той, хто пролє кров нашого собаки, тим самим пролє нашу кров. У ім'я священного закону гостинності прошу в тебе захисту для нього». Гагула, мати всіх знахарок, почула його. «Він має вмерти, білі люди», – похмуро проказав Твала. «Ні, він не помре», – наполіг я. «Помре той, хто наважиться його торкнутися». «Схопити цю людину!» – проревів Твала катам, які стояли навколо, з ніг до голови забризкані кров'ю своїх жертв. Вони зробили було крок до нас, але раптом завагалися. Що ж до Ігнозі, він здійняв свого списа, очевидно маючи намір дорого продати своє життя. «Назад, собаки!» – гукнув я. «Якщо ви хочете побачити світло завтрашнього дня, якщо хоч одна волосина впаде з його голови, ваш король помре». І я навів на Твалу револьвер. Сер Генрі і Гуд також схопили револьвери. Сер Генрі навів свій на головного ката, який зробив крок уперед, щоб виконати вирок. А Гуд ретельно прицілився в Гагулу. Твала помітно здригнувся, коли дуло мого револьвера зупинилося на рівні його широких грудей. «Ну, – сказав я, – що ж буде, Твала?» Тоді він заговорив. «Приберіть ваші зачакловані трубки, – вичавив справкола він. Ви просили мене в ім'я гостинності, отже, лише заради цього, а не зі страху перед тим, що ви можете зробити. Я пощаджу його. Ідіть з миром». «Гаразд», – відповів я якомога спокійніше. «Ми втомилися від кровоприлиття і хотіли б відпочити». «Танок скінчено?» «Скінчено», – похмуро відповів Твала. «Хай цих собак», – він показав на довгі купи трупів, – «викинуть на корм гієнам і хижим птахам». І він підняв свого списа. Тієї ж миті у повному мовчанні полки почали один за одним виходити з воріт Крааля. Залишилася тільки команда, що мала прибрати трупи нещасних жертв. Ми також підвелися, розпрощалися з його величністю, причому він пропустив повз вуха наші прощальні слова і подалися до свого краалю. Увійшовши до хатини, ми передовсім запалили лампу, якою користуються кукуани. Гніт її зроблений з волокон якогось різновиду пальмового листя, а горить в ній очищений жир гіппопотама. «Знаєте, друзі, – сказав сер Генрі, – коли ми сіли, – я відчуваю страшенну відразу. Якщо у мене досі й були якісь сумніви щодо того, чи допомагати Амбопі учинити заколот проти цього диявольського негідника, – зауважив Гуд, – то тепер вони розвіялися. Я ледве міг усидіти на місці, поки тривала ця огидна різанина. Я намагався заплющувати очі, але вони, як не те, відкривалися у найневідповідніший момент. Цікаво, де зараз Інфадус? Амбопо, мій друже, ти маєш бути вдячний нам. Твою шкуру ледь не продірявили наскрізь. Я вдячний вам, Бугване, відповів Амбопа, коли я переклав йому слова Гуда, і ніколи не забуду цього. А Інфадус хутко буде тут. Ми запалили свої люльки і стали чекати на нього. Ми здійснили чудо.
Протягом тривалого часу, мабуть, не менше 2 годин, ми сиділи мовчки, чекаючи приходу інфадуса. Нікому не хотілося розмовляти, ми були пригнічені картиною недавньої розправи під час полювання на чаклунів. Нарешті, перед самим досвідком, коли ми вже збиралися лягати спати, вчулися кроки і погук вартового біля воріт нашого крагалю. Кроки наблизилися. Мабуть, на поклик відповіли, але так тихо, що слів не можна було розчути. Відчинилися двері, і війшов інфадус. За ним ішли 6 поважних і величних вождів. «Мої повелителі, і ти, Ігнозі, законний король кукуанів», – звернувся він до нас. «Я прийшов, як обіцяв, і привів цих людей». Інфадус указав на воєначальників, що вишикувалися в ряд. «Це видатні люди нашої країни. Кожен з них командує 3000 воїнів, які неухильно виконують їхні накази за вказівкою короля. Я розповів їм, що бачили мої очі і що чули мої вуха. Хай ці люди теж поглянуть на священну змію на твоїм тілі, Ігнозі, і вислухають твою розповідь, щоб вони могли вирішити, чи перейти їм на твій бік, чи виступити їм проти твали нашого короля». Замість відповіді Ігнозі зірвав з себе пов'язку на стегнах, і всі побачили на його тілі знак королівської гідності – змію, витатуйовану навкруги його стегон. Кожен з присутніх по черзі підходив до Ігнозі, розглядав священний знак при тьмяному світлі лампи і, не кажучи ні слова, відходили убік. Потім Ігнозі знову розповів присутнім історію свого життя. «Що ви скажете, вожді, після того, як самі все почули?» – запитав їх інфадус, щойно Ігнозі закінчив